Тепер сама працює дискусійні майданчики саміту Ялтинської європейської стратегії, що триває в Ліводійському палаці у Криму. Там чимало говорять про майбутнє України в Європі і про процеси, які можуть впливати на розширення Євросоюзу. Одна із загальних тем саміту була заявлена як ключові трансформації, які вже формують майбутнє глобального світу. На майданчиках саміту ЄС тепер можна почути Олександра Квасневського, Кондолізу Райс, Реджепа Таїпа Ердогана, Домініка Строскана. У панелі «Майбутнє глобального світоустрою» та безпеки брав участь Штефан Фюле, єврокомісар із розширення політики добросусідства. У своїй промові пан Фюле узагальнив досвід українсько-європейських відносин останніх 2 років. Як же це було перекладено на українську та російську, що навіть після 2 років ми досі не розуміємо одне одного щодо цього? Нет компромісів относительно цілості. Не може бути компромісів щодо цілості. Ми хочемо рухатися вперед з Україною, але як ми можемо? Якщо не надто багато речей було зроблено, щоб покінчити із вибірковим правосуддям і справами колишнього прем'єра Юлії Тимошенко, Юрія Луценка та інших. Із початку дії мого мандату я здійснив 7 візитів до України, включно із місцем, про яке я й гадки не мав, що все так закінчиться, із в'язницею. Тепер саме працюють дискусійні майданчики саміту Ялтинської європейської стратегії, що триває в Ліводійському палаці у Криму. Там чимало говорять про майбутнє України в Європі і про процеси, які можуть впливати на розширення Євросоюзу. Одна із загальних тем саміту була заявлена як ключові трансформації, які вже формують майбутнє глобального світу. На майданчиках саміту ЄС тепер можна почути Олександра Квасневського, Кондолізу Райс, Реджепа Таїпа Ердогана, Домініка Строскана. У панелі «Майбутнє глобального світоустрою та безпеки» брав участь Штефан Фюле, єврокомісар із розширення політики добросусідства. У своїй промові пан Фюле узагальнив досвід українсько-європейських відносин останніх 2 років. Як же це було перекладено на українську та російську, що навіть після 2 років ми досі не розуміємо одне одного щодо цього? Нет компромісів относительно цілості. Не може бути компромісів щодо цілості. Ми хочемо рухатися вперед з Україною, але як ми можемо? Якщо не надто багато речей було зроблено, щоб покінчити із вибірковим правосуддям і справами колишнього прем'єра Юлії Тимошенко, Юрія Луценка та інших. Із початку дії мого мандату я здійснив 7 візитів до України, включно із місцем, про яке я й гадки не мав, що все так закінчиться, із в'язницею.